композиція, вона називається «Іду за Стафом». Пости застави, і гордовито йду я за Стафом. Напишу на смартфон свій поставив, нас на базі чекають кристали. Маю чай, сука, налітай. СМС це приходить, як корівник бугай. Я кажу всім коханим бай-бай, відключаю цей сраний вай-фай. Іду за Стафом. Іду за Стафом. Every day, every night, я йду за Стафом. Де б не був, я йду за Стафом. Райончиком я воз'єднався, я зустрінув знайомого, що хитався. Він, мабуть, був в аптеці чи нахапався. Я спитаю його: «Сєра, де ти убрався?» Він нічого не зміг відповісти, тільки мовчки на землю присісти і сказати літеру «Б», «Б», як тебе ж братюня гребе. Слава Богу, зі мною такого не буде, за хвилину я стану як Будда. Бо йду я в бібліотеку, люблю читати, і вона від мене недалеко. Ду за Стафом, за Леопольдом Стафом, читав його вірші, він реально мене вставив. Ду за Стафом, за Леопольдом Стафом, читав його вірші, він реально мене вставив. Every day, every night, я йду за Стафом. Де б не був, я йду за Стафом. Every day, every night, я йду за Стафом. Де б не був, я йду за Стафом. Every day, every night, я йду за Стафом. Де б не був, я йду за Стафом. Іду за Стафом. Собі за Стафом. Ти собі за Стафом.